Ми вітання всім, хто з нами. Як пройшли сьогоднішні ніч та день, розповідаємо просто зараз. Головна подія п'ятниці. Президент оголосив дострокові вибори і повернення до Конституції 2004 року. На сайті глави держави ця заява з'явилась у перші дня. Заявляю про те, що я ініціюю дострокові президентські вибори. Я ініціюю також повернення до Конституції 2004 року з перерозподілом повноважень у бік парламентської республіки. Закликаю до початку процедури формування уряду національної довіри. А слідом за цією заявою стали відомі подробиці спільної угоди президента, опозиції та глав МЗС трьох країн. У ній зазначається, що протягом 48 годин після підписання буде прийнятий закон, що відновить дію Конституції 2004 року, а через 10 днів буде створений уряд національної довіри. Конституційна реформа, яка послаблює повноваження президента, буде розпочата негайно і завершена у вересні 2014-го. Президентські вибори проводить одразу після прийняття нової конституції, але не пізніше грудня 2014 року. Також змінять виборче законодавство і сформують новий склад Центрвиборчкому на пропорційній основі. Розслідування недавніх актів насильства буде проведене під спільним моніторингом влади, опозиції та Ради Європи. Щоправда, Раду Майдану таке рішення не влаштувало. Там вимагають негайної відставки Віктора Януковича. Надії нарешті припинити кровопролиття надійшли із запізненням. Вже після дня трауру по загиблих, що люди назвали кривавим четвергом, ранком 20 лютого снайпери обстріляли активістів Майдану. З готелю «Україна» прямою наводкою поцілили у людей. Стрільці – професіонали, але професіонали проти людства. Так прокоментувала жахливу подію лікар та активістка Майдану Ольга Богомолець. Каже, у загиблих не було шансів на порятунок. Кулі потрапляли прямо в серце, легені або шиї. Тіла винесли з Майдану під скандування «Герої». І тільки по обіді виконуючий обов'язки міністра внутрішніх справ Віталій Захарченко офіційно заявив, дав силовикам дозвіл на бойову зброю. Майже одночасно Верховна Рада зібралась на екстрене засідання. Воно тривало до пізнього вечора. Зрештою, опозиція з регіоналами ухвалили постанову про роззброєння спецпідрозділів, виведення міліції та військових з Майдану і припинення антитерористичного операції. Голосування відбулося без спікера Володимира Рибака та комуністів. Їх в Раді не дочекались. З вечора четверга на Майдані оприлюднили список загиблих. В ньому 58 прізвищ. Це і активісти Майдану, і правоохоронці. Всі, хто загинув за 3 місяці протистоянь. Їхні імена внесли до української Вікіпедії. Серед загиблих 2 вінничан. Художник Валерій Брезденюк загинув у вівторок, 18 лютого, а днем пізніше – Максим Шимко. Йому було 35. В день загибелі активіста чекали вдома, але не судилося. Максима Шимка упізнали лише по білету на потяг. Кінцевим пунктом у ньому – Вінниця. В особистих речах чоловіка інших документів не було. Як загинув Максим Шимко – невідомо. Сьогодні його тіло доставили рідним. Про це нам розповів брат. Получається, він вже їздив один раз, це він, коротше, 2 дні вже там був відбув, там же ж них там як зміни чи щось, типу того в сотні. Це він приїхав, побув 2 дні і поїхав з нього. Він поїхав 18 числа пізно ввечері, та в 19 вже його не стало. Люди в масках знову у Вінницькій облдержадміністрації, але цього разу в якості її охоронців. Вони допомагають міліції боронити адмінбудівлю від провокаторів та тітушок. Чутки про можливі атаки постійно ширяться містом, а активісти переконані, облрада – то майно громади і архітектурна пам'ятка. Тож не можна допустити, аби будівлю трощили та палили. Нам не цікаво, потім я це все відновлюю. За чий счет будемо відновлювати? За ваш? За мой, правильно? А не за тех, кто тут будет жечь сейчас. Не надо ничего жечь. Если есть, до последнего надо договориться, стараться дипломатическим путем решить этот вопрос. А от вінницькі офіси партії регіонів та комуністів захистити було нікому. Першим минулої ночі взяли штурмом штаб регіоналів. Винесли звідти усю символіку та прапори і спалили просто неба. Опозиціонери кажуть, регіоналам офіс більше не знадобиться, оскільки із вінницького осередку почали виходити партійці. Тепер його перетворять на штаб Майдану. –
Міліція відкрила, і люди зайшли, а ми контролюємо, щоб не було мародерства. Символіку узгодили, що люди от такий спосіб з нею поступили, а все майно, комп'ютерів там не виявили. Зараз буде складений акт, яка документація залишилась, і от таким способом люди поступили в цій ситуації. А офіс комуністів розтрощили посеред білого дня. Близько 200 молодиків у масках спочатку виламали захисні рулети, а потім ногами розбили скляні двері. Портрети Леніна, бюст Сталіна, червоні прапори та іншу символіку і атрибутику компартії палили посеред дороги. Очевидці говорять, деякі молодики намагалися вкрасти сейф у КПУ майже 3 тисячі гривень. Взяли прапори, взяли бюст, я хотів ще вихватити бюст Сталіна. От вони сказали, ми його там на Майдані, це все розгромимо. Мені що вдалося зробити, це не дати можливість спалити партійні документи, розумієте? І розтрощити майно. Я їм кажу, що це майно, навіть ця партія, якщо злочинна, і суд визнає її і заборонить, то майно це наше, людське, і воно буде комусь потрібно. Не треба нічого ламати, не треба нічого трощити. У Вінниці з'явилась площа Героїв Майдану і зникла фракція Партії регіонів в міській раді. Відповідні рішення затвердили на екстреному засіданні її депутати. На сесії вони зібрались вже вдруге за тиждень. Першим питанням ухвалили звернення до керівництва держави, політиків і вінничан. У Вінниці з'явилась площа Героїв Майдану. Це нова назва колишньої радянської на роз'їзді вулиць Першотравневої, Грушевського та Чорновола. Змінити назву вінницькі депутати вирішили в пам'ять по загиблих на столичному Майдані, а ухвалили на позачерговій сесії. Вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Будь ласка. Прошу присідати. В екстреному порядку депутати зібрали ще й для того, аби ухвалити спільне звернення до керівництва держави, політиків і вінничан. Це своєрідний план врегулювання складної ситуації в Україні. Окремим пунктом у ньому – провести розслідування вбивств під час протестів. Вінницькі обранці пропонують якнайшвидше сформувати перехідний уряд, провести дочасні вибори і повернутися до Конституції 2004-го. Обмежити повноваження президента – таким чином, щоб влада в Україні була збалансована. Якщо не буде прийнято зміни до Конституції України, а тільки буде змінена найвища посадова особа в країні, президент, навряд чи ми можемо говорити про те, що цього буде достатньо для врегулювання конфлікту, який є на території України. 45 рішення прийнято. Це голосування виявилось історичним. У його роздруківці депутатів від партії регіонів немає. Фракція в міськраді саморозпустилась. Я особисто не можу зрозуміти, за що можна вбити 18-річну дівчину. Чи якогось вчителя, чи того підлітка, який прийшов. Лави регіоналів покинули всі 5 депутатів. Зізнаються, кров на Майдані стала для них останньою краплею. Я переговорив з усіма членами фракції. Хочу з задоволенням сказати, що всі мене підтримали. Тому таке рішення в нас визріло. Чому? Тому що далі терпіти просто неможливо. В якому статусі працюватимуть далі, протестні депутати ще визначаються. Ми і раніше, коли були у фракції партії регіонів, приймали ті рішення, які йшли тільки на користь місту. Тому ми і сьогодні будемо продовжувати свою депутатську діяльність. Серед вимог усіх депутатів міської ради – повернення додому вінницьких силовиків, якщо ті залишаються на Майдані. А постраждалим на ньому вони і надалі надаватимуть допомогу. В Києві вже побували вінницькі карети швидкої допомоги. Лариса Бондар, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Народні обранці з партії регіонів залишають Київ і вивозять свої родини. Як повідомляють центральні ЗМІ, аеропорт Жуляни заповнений людьми, які чекають на виліт. Там велика кількість інкасаторських машин, в приватні літаки завантажують величезні коробки і все це під наглядом озброєної охорони.
В'їзди та виїзди з Вінниці цілодобово патрулюють від учорашнього вечора. Відповідне рішення прийняла місцева влада, аби попередити провокації та приїзд так званих тітушок. Наразі блокпостів у місті 8. Спокій городян забезпечують працівники Державтоінспекції. У поміч їм – добровольці громадського формування цілодобова варта, а також самооборони Майдану, правого сектору та автомайдану. Працювати почали у четвер о 20-й годині. Контролери порядку зупиняли та перевіряли підозрілі автомобілі. Участь у цьому взяв і міський голова разом з депутатами міської ради. На блокпостах побували і наші кореспонденти Роман Гах та Олександр Малий. 20 лютого, 8 вечора. На вулиці Київській, як і на інших в'їздах до Вінниці, запрацювали блокпости. Тут цілодобово патрулюють інспектори ДАІ разом з активістами громадських формувань, цілодобова варта, самооборона Майдану, автомайдан та правий сектор. Поява кордонів – це миттєва реакція на тривогу городян. Вони висловили її під час останньої розмови з мером на Майдані. Це абсолютно профілактичне рішення і кожного дня ми будемо і патрулювати, щоб все було спокійно абсолютно в місті. Зрозуміло, що зараз можуть бути там і певні заклики до паніки, і все інше. Я б всіх просив би зберігати спокій. Ми все робимо для того, щоб життєдіяльність міста була забезпечена. Це наша функція, і будемо її виконувати. Тому от зараз ми тут спільно з громадськими активістами працюємо, і все буде гаразд. У тому, що все буде гаразд, впевнений і Олександр Фаренюк. Один з шести активістів громадського формування «Цілодобова варта». Вони чергують на цьому блокпості. Охоронців легко розпізнати за яскравими накидками та бейджами. Ми тільки що стали, перегородили буквально півгодини тому дорогу. Збираюся стояти цілу ніч, а далі вже як вийде. У нас є інформація, що можуть під'їхати так називаємо тітушки. Тобто, якщо деєчники їх зупиняють, ми це бачимо, ми одразу все повідомляємо громадським активістам. У випадку провокації на допомогу готові прийти і майже 50 представників правого сектору. Свої основні сили вони зосередили саме на київському напрямку. Місце дислокації основне – ось Київська вулиця. Там будуть інші сили, якщо потрібно, це будуть оперативні групи, які зможуть оперативно під'їхати на той чи інший блокпост і відбити ту чи іншу атаку, загрозу. В цій ситуації ми співпрацюємо з працівниками ГАІ, ДАІ, значить, тут є представники влади, і ми будемо реагувати по тій ситуації, яка буде на той момент, якщо ця ситуація виникне. У посиленому режимі працює і ДАІ. У кожному з екіпажів на блокпостах як мінімум три людини. Важкою технікою вони перегородили частину дороги. Перевіряють усі машини, що виїжджають та в'їжджають до міста. Також 25 екіпажів працює на кордонах області. Це робиться для того, щоб ми орієнтувалися ситуацією, щоб ми могли контролювати ситуацію, чи не заводиться в область вибухівка, зброя, і так само, чи не вивозиться від нас. Також перевіряється, який континент людей заїжджає в місто і виїжджає, щоб не було ніяких провокацій в місті Вінниці, щоб не було злочинних нападів, розбоїв і таке інше. Доброго вечора. Загалом на в'їздах та виїздах з Вінниці створено 8 блокпостів громадського патрулювання. Ми на одному з них, який розташувався на Немирівському шосе. Станом на 22 годину тут також усе спокійно. Роман Гах, Олександр Малий, телеканал «Віта». Вінничани організовано самоорганізуються і формують загони для патрулювання міста. Сьогодні у мерії черга небайдужих записатися у добровольці цілодобової варти. За півдоби вже 100 бажаючих. В народних обранців особливий дрес-код, помаранчеві жилети і табу на маски. Науковець Віталій Бойчук в мерії від ранку прийшов записатись до загону цілодобової варти. Говорить, коли в країні гинуть люди, залишатись осторонь не хоче. Разом з тим переконаний, сила – то не вихід. Вінниця – це мирне місто. І прояви такого радикалізму, як ми бачимо, що там руйнують будинки, колії розбирають і так далі, воно неприпустимо. Складається враження, що скоро будуть ходити в нас по квартирах, гвалтувати наших жінок і так далі. Тому це спонукало мене вступити в дане формування.
Менш ніж за добу до загонів цілодобової варти записалась сотня добровольців. Тепер їх чисельність майже 800. Планують розділитись на автомобільні та піші бригади для патрулювання міста. Це кожен громадський долг, кожен, хто народушно вступає. Це, щоб було видно, що ми не тітушки, не якісь озброєні формування. Це під егідою голови нашого міста Володимира Борисова Гройсмана создано таке громадське формування. В кожного є такий бейджик, який засвідчує фамілію, ім'я особи, яка представляє в даний момент це громадське формування. До народної дружини вступила і Тетяна Аладіна. Переконує, вона професійний переговорник. Я вважаю, що той досвід спілкування, переконання, який в мене є, я можу використати десь, де буде потрібно нашій цілодобовій варті. На першому поверсі міської ради реєструють всіх бажаючих долучитись до народної дружини. Добровольцям потрібно лише написати заяву, потім пройти інструктаж і отримати помаранчевий жилет з посвідченням. Наше основне завдання – це безпека наших мешканців і забезпечення життєдіяльності міста. Прошу приділити особливу увагу на безпеку громадян, не піддаватись ні на які провокації, у подібних випадках доповідати на оперативну чергову цілодобової варти. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». Вчора, 20 лютого, вінничани активно почали знімати з банківських карток гроші та запасатися продуктами. Ажіотаж підігріли й чутки. Мовляв, до понеділка не працюватимуть супермаркети, ринки, не видаватимуть готівку і банки. Звідки вітер віє і чи виправдались побоювання містян, знає Вадим Потатуєв. На вінницьких ринках ажіотажу немає, так кажуть самі продавці. Переконують, продуктів вистачає, ціни не ростуть. Працюють у звичайному режимі. Вони, як обичні дні, так і працювалося. Ніхто нікого не залякував, що там хтось має прийти, чи будуть закривати, чи буде все. Працювали, ну, як обичні дні. Так само беруть кілограм сахару, кілограм гречки, кілограм макарон. Так, обична торговля, як завжди. Ну, по кілограму гречки, рису, макаронів, нічого ми не запасаємось. У супермаркетах міста продуктів також вдосталь. Вчора, говорять працівники, дещо більше купували крупи, консерви та олію. Але не настільки, щоб прилавки з цими товарами спорожніли. Не пустують вони і зараз. Як завжди, раз в місяць купуємося. Ніяких запасів спеціально там на себе? Ні, абсолютно. Ажіотаж, ми думаємо, що все регулюється буде мирним. Немало ажіотажу. Нашої. Все нормально, нашої брати. Немає ажіотажу біля банківських терміналів. Люди знімають гроші і не про запас, а по потребі. Всі, мабуть, побачили черги вчора в другій половині дня, і, звичайно, банкомати були опустошені до вечора. І ви розумієте, коли банкомат в звичайному режимі там заправляли раз в неділю, а тут його треба два рази в день, то чисто фізично люди, комерційні банки, цього не співають зробити. Аби остаточно заспокоїти ажіотажний попит на готівку, міські відділення банків про всяк нею запаслись і подовжили робочий день. Вадим Потатуєв, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». Ми продовжуємо тримати руку на пульсі. Про все, що відбуватиметься у місті, будемо розповідати у наших випусках новин. Дивіться нас щодня, окрім вихідних, о 19:00. Я прощаю з вами, зустрінемось за тиждень. У понеділок у цій студії працюватиме моя колега Ольга Сольвар. Залишайтеся на нашому каналі за декілька хвилин. У прямому ефірі міський голова Володимир Гройсман. Бережіть себе та своїх рідних. У суботу в Вінниці мінлива хмарність. Вночі та вранці туман, вдень дощитиме. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі – -2, +3, вдень +4, +9.